Дорогі друзі, вчора я говорив про те, як можуть постраждати справжні інваліди через фальшиві пенсії прокурорів. Звісно, що народні депутати не могли не відреагувати на скандали навколо пенсій прокурорів з інвалідності. У Верховній Раді група небайдужих депутатів зареєструвала законопроект номер 12149 щодо пенсійного забезпечення працівників прокуратури. Закону про прокуратуру пропонують виключити норму, яка передбачає, що прокурорам, визнаним особами з інвалідністю першої або другої групи, призначається пенсія по інвалідності за наявності стажу роботи в органах прокуратури не менше 10 років. Крім того, пропонується відновити справедливість. Бо згідно закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, пенсії по інвалідності призначаються людям з інвалідністю за наявності страхового стажу від 1 до 15 років, а розмір такої пенсії обчислюється залежно від групи інвалідності у відсотках до розміру пенсії за віком. 100% пенсії за віком особам з інвалідністю першої групи, 90% пенсії за віком особам з інвалідністю другої групи і 50% пенсії за віком особам з інвалідністю третьої групи. Пенсії працівникам прокуратури регулюються окремим законом про прокуратуру. І прокурорам, визнаним інвалідами першої або другої групи за наявності стажу роботи в органах прокуратури не менше 10 років, призначається пенсія по інвалідності в розмірі 60% увага від суми їхньої місячної заробітної плати. До вислуги років, що дає право на пенсію згідно з цим законом, зараховується навіть стаж роботи стажистами на посадах помічників і старших помічників прокурорів. За даними Пенсійного фонду, станом на 1 жовтня цього року середній розмір пенсії – 5851 гривня. Трохи більше 1,5 мільйона осіб отримують пенсію по інвалідності. І середній розмір такої пенсії – складає 4892 гривні. А розмір щомісячної пенсії по інвалідності деяких працівників прокуратури на сьогодні складає 60 тисяч гривень і більше. Законопроектом передбачено виключити з закону про прокуратуру право прокурорів на отримання пенсії по інвалідності в розмірі 60% від суми їхньої місячної заробітної плати. Депутати також пропонують встановити умови повернення сум пенсії, виплачених прокурорам внаслідок зловживань. В зв'язку з цим пропонується частину 1 статті 50 закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування викласти в новій редакції – і уточнити умови повернення сум пенсій, виплачених надміру внаслідок зловживань. Ці кошти можуть бути повернуті пенсіонерам добровільно або стягуються на підставі рішень територіальних органів Пенсійного фонду чи в судовому порядку. Також пропонується внести такі зміни до закону про прокуратуру, які не дозволять прокурорам отримувати пенсію одночасно із заробітною платою. Згідно з цими пропозиціями, виплата пенсії за вислугу років прокурорам буде здійснюватися лише після їхнього звільнення з роботи, тобто за принципом або зарплата, або пенсія. Будемо надіятися, що справедливість таки восторжествує. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!